Я в майбутньому хочу стати військовим. Бути військовим – це моя майбутня професія. Я вибрав цей заклад, тому що в цьому закладі готують дуже добре до здачі ЗНО, також нас готують до військової служби. Тобто в нас є, ми живемо за статутом військовим, в нас є певний розпорядок дня, це дуже добре для здоров'я. Ти, дівчинка, обрала військовий заклад, чому? Так, тому що це була моя мрія ще з 6 класу. Я хочу бути військовим психологом. Ці хлопці і дівчата навчаються в Волинському обласному ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Небесної Сотні у його Ковальській філії. Сьогодні тут студіюють науку до 400 ліцеїстів з майже 1000. Заклад відвідав голова обласної ради Григорій Недопад разом із заступниками та головою бюджетної комісії. Я пам'ятаю, що в сьомій каденції, коли в нас існувала тимчасова комісія з питань комунальних закладів, ми приїжджали тоді депутати сюди, і тут ще був санаторій Турія, і тоді гостро постало питання, що робити з цим закладом. І більшість тоді депутатів прийшли до висновку, що його треба обов'язково рятувати на той момент, і вирішили, що те, що він буде філією нашого військового ліцею, ліцею з військово-фізичною підготовкою, ну, як виявилося, це була правильна ідея, тому що те, що було тоді, і те, що ми бачимо зараз, це, ну, знаєте, як два різних світи. Та частина приміщень, які вже використовуються в навчально-виховному процесі, звичайно, приведені у відповідність, створені дуже зручні умови для дітей, особливо от навчальні приміщення, комп'ютерні класи. Видно, що є господарники, які дбають за ці умови. Відколи занедбану оздоровницю передали ліцею, у менеджменту навчального закладу ще напруженіший графік додаткової роботи, бо приміщення були не пристосовані для навчання та проживання дітей. Але в усьому є свій позитив. У нас був конкурс в межах 8 дітей на місці. Завдяки тому, що ми розширили набір, ми фактично зменшили станом на сьогоднішній день до 4 дітей на місце. Якщо ми Коваль доведемо повністю до робочого стану і всі приміщення будуть функціонувати, я думаю, конкурсу серед дітей області не буде. В Луцьку він функціонує досить потужно. Та сама ситуація зараз починає складатися і в Ковалі, тобто навчаються діти. Ми бачимо, що на перспективу є нові і спальні корпуси, нові навчальні корпуси, є де розширятися. За інформацією керівництва ліцею, за 3 роки на ковальські приміщення було використано до 30 мільйонів гривень. Однак роботи не початий край. Хотілося б покращити тут, зробити більше якихось секцій, тобто там для бокса. От нас є в Луцьку основний центр, то в них там є спортивний комплекс. В тому спортивному комплексі є різні там види, важка атлетика, бокс, там плавання. Хотілося б, щоб нас знизу відновили тут басейн, зробили боксерський зал, так як нас тут дуже багато людей займається кікбоксингом, боксом. Ну, там можна ще зробити було б спортивне поле, так як у нас є основа. Керівник закладу називає першочергові пріоритети. Це реконструкція першого корпусу в навчально-оздоровчому комплексі Коваля. Не всі будівлі, а половини будівлі – це навчальні кабінети, ми проводимо реконструкцію під навчальні кабінети. І друга половина – під гуртожиток. Це приміщення, в якому будуть проживати, навчатися ліцеїстки. Аби розвинути ковальську філію до сучасної кондиції, потрібно віднайти в бюджеті до 200 мільйонів гривень. Звичайно, це не підйомні кошти для обласної ради. Тут треба вже брати до уваги, щоб все-таки була участь в Державному фонді регіонального розвитку. Ну і зрештою, такі навчальні заклади, як і всі решта, це є статус держави, це є марка держави. Тому за державний кошт це було б, ну, показово створювати такі нові навчальні заклади нового типу, нового зразка, які на Волині вже діють давно. І в час якраз війни на Сході вони є досить актуальні, дуже актуальні. І бачимо, наповнення так само є з східних областей, є діти, родичі, які проживають на території Волинської області.